Добрий день усім, хто слідкує за новинами на моїй сторінці. В ефірі Оксана Білус. Новини від влади до громади. 26 листопада відбулося пленарне засідання Обухівської селищної ради. У проєкті черги денної 39 питань. До вашої уваги питання номер 8 про перейменування провулку Тенистого на вулицю Рональда Рейгана. Утрималася Оксана Білоус, бо не зрозуміло, чому ми будемо пальці сосати, як сказав голова Обухівської селищної ради. До відома Михайло Лисенко, заступник міського голови, директор департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, депутат Дніпропетровської обласної ради, голова постійної комісії з обласної ради з питань житло комунального господарства. До наступної відеофіксації продовжу розкривати інтригу секретного виділення земель і не тільки. Гарного дня! Наступне питання про перейменування провулку Тенистого на вулицю Рональда Рейгана. Прийшла заява мешканця громади, які просять перейменувати провулок Тенистого на вулицю Рональда Рейгана. Відповідно до заяви надав громадське обговорення. Заперечень з цього приводу ніяких не було, тому якщо хочуть, нехай там залишу. Та, блін, що на свої бумаги робимо. Шановні, це знаєте де? Де, як називали? Кобзона, чи як називали? Там живуть наші люди. Є, вони хочуть, люди наші, а селище наше. На сьогоднішній день вони хочуть назвати його Рональда Рейгана. Будуть там родичі. Освітлення зробити. Хай робить. Це заступник голови нашої мерії. І він голова бюджетної комісії ЖКХ в області. Вибачте. Давайте відмовимо, будемо пальці сосати. Саме будемо це орієнтувати. Ні, ну ми слушання пройшли. Наша комісія розглядала це питання, ми розглядали наші документи. Комісія прийняла рішення. Ну, голосуємо, щоб давайте голосуємо. Я утримуюся від цього селища. Юбзий, та вони там свій комуну і живуть, хай живуть. Хто утримує? Білоус утрималася. Праця з американським посольством. Вони родичі. Це не наша.